Там же у Марбелі займається і Динамо Київ. Напередодні команда Сергія Риброва теж провела вже п'ятий товариський матч проти південно-корейського клубу Сувон Самсун Блу Вінгс. Тренерський штаб дав більше пограти футболістам, які формували кістяк команди у першій частині сезону. Не було тільки Джермена Ленса, у нього невеличка травма. Динамівці володіли ініціативою, але ніяк не могли втілити її в цифри на табло. І лише коли на полі з'явилися молоді гравці найближчого резерву, ситуація змінилася. На 68-й хвилині свій перший гол у футболці Динамо забив Сергій М'якушко, який початок сезону провів у Говерлі. Потім могли забивати ще Ігор Харатін та Лукаш Теодорчик. 1-0 – перемога Динамо. Наступний поєдинок Динамо зіграє вже сьогодні проти іспанського клубу Альхесірас.